знову кажу вам доброго ранку. В Україні 9, і ми розкажемо про найцікавіше на цю пору. З вами Анна Панова. Львів'яни знову з водою. Від учора водоканал відновив її постачання для жителів двох районів – Галицького та частини Шевченківського. Для цього комунальники працювали цілодобово, тож і запустити водопровід могли раніше. Воду в місті відключили через встановлення нової труби. Роботи мали тривати до суботи. Без води у кранах сиділи близько 30 тисяч львів'ян. Тарифи на тепло для населення поки що не зростатимуть. Про це заявив міністр ЖКГ Геннадій Темник. На початку жовтня Світовий банк запропонував Україні поступово підвищити вартість тепла майже на 40%. Але уряд вважає це наразі неприйнятним, попри те, що нинішній тариф є збитковим для більшості комунальних підприємств. Єдиний вихід, на думку урядників, це модернізація котелень і часткова відмова від опалення газом. Від сьогодні випускники можуть подати заявку на пробне ЗНО. Зробити це можна на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація учасників триватиме протягом місяця. Свої сили учні зможуть випробувати на тестах 11 предметів. Їх розіб'ють на дві сесії, які відбудуться 22 і 29 березня. Мову складання іспиту, як і на самому ЗНО, випускники можуть обрати під час реєстрації. Цього року вартість одного пробного тестування становитиме 89 гривень. Школярі на контролі. У столиці триває операція «Канікули». Міліціонери перевіряють, де у місті неповнолітні продають цигарки та алкоголь. Наша знімальна група не тільки приєдналася до рейду, але й влаштувала власний експеримент. Що чекає на тих, хто продає заборонені товари дітям? У сюжеті Олександра Казакової. До 18 жодних цигарок, до 21 алкоголю. Правила прості, але чи то жага грошей, чи звичайне недбальство, купити такі товари дітям виявилося зовсім нескладно. Жадібних до прибутку торгашів ми вирішили ловити на живця. В цьому нам допомагає Маргарита, їй тільки 13. Подивимось, чи зупинить її вік продавців. Можна, будь ласка, парламент сільвер, дайте? Можна. А? Вам да. Точно? Да. Спасибо. Коли питаємо, чому не перевірили документів у дівчини, відповідають, як у дитячому садку. Я більше такого робити не буду, як мені вам це об'яснити, я не буду більше. Така неуважність коштує дорого, розповідають у міліції. Оперативники на рейди виїжджають чи не щодня, і кожного разу новий улов. Найчастіше закривають очі на вік покупців, продавців у кіосках. Але буває, як зараз, закони порушують навіть у великих торгівельних мережах. Хоча тут на кожній касі висить оголошення – продавати цигарки та спиртне неповнолітнім заборонено. Як ви думаєте, скільки йому лет? Ну, літ 21, як мінімум. Касири навіть розписуються у спеціальному журналі. Про правила знають. Кожен день перед виходом на роботу касира я їх попереджую, що заборонено продавати людям до 18, дітям отаким, до 18 років сигарети, спиртні напитки. Питають права або паспорт. То є підтвердження того, що йому виповнили, що йому можна продати щось отаке. Студентський не проходить. Плата за таке службове недбальство чимала. Штраф виписують і касиру, і магазину. Пиво не підпадає під алкогольні вироби, воно підпадає під продукти бродіння. От. Тобто там йде штраф від 350 до 850 гривень. От за цигарки вже йде більший штраф. Там вже йде до 1500. Саме підприємство проти штраф десь 6-800. А от за дитину відповідальність несуть батьки, тому визволяти ось цього порушника доведеться прямо з райвідділку під розписку та в обмін на ганебний протокол за невиконання батьківських обов'язків. Олександр Казакова, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер». На Харківщині спритна жіночка ошукала понад 30 людей на півсотні тисяч гривень. В інтернеті вона розміщувала оголошення, що начебто продає зі знижкою iPhone 4 моделі. Охочих придбати телефон задешево було чимало. І через шалену жагу мати омріяний гаджет люди забували про обережність. Тож переказували інтернет-продавчині гроші на банківську картку. Телефонів жоден із них так і не дочекався. Мы договорились встретиться, как только я перечислю сумму денег, мы встречаемся в определенном месте, я подъехала именно туда, и ну, как только перечислила деньги, сразу поехала. Не было ни девушки, ни телефона. Была установлена жительница города Мерефа, которая и совершила данное преступление. Указанной женщине была избрана мера пресечения, она находится под личным обязательством, на данный момент досудебное расследование продолжается.
Правоохоронцям затримана пояснила, довго не могла знайти роботу, на життя грошей не вистачало. Тож вирішила покращити своє фінансове становище ось у такий спосіб. Тепер за шахрайство жінці загрожує 3 роки в'язниці. На Кіровоградщині правоохоронці здали кров, щоб урятувати багатодітну мати. Допомога знадобилася 39-річній жінці. Після пологів у неї виникли серйозні ускладнення, відкрилася кровотеча. Породілля негайно транспортували до Кіровограда, там їй знадобилося переливання крові. Допомогти багатодітній матері зголосили 4 міліціонерів-земляків. Вони здали свою кров та наразі сподіваються, що жінка одужає. Адже вдома її чекають 8 дітей. Серед них і новонароджений хлопчик Григорій. Малюк почувається добре. До жителів району звернувся головний лікар Новгородківської центральної районної лікарні з проханням надати допомогу багатодітній жінці, яка під час пологів втратила багато крові та знаходиться у важкому стані. Працівники міліції відгукнулися на дане прохання та надали донорську допомогу багатодітній матері. Я дуже сумую за мамою, що швидше повернулася додому. Ми людям вдячні, що допомагають мамі. Столичні фонтани йдуть на відпочинок. Їх відключили, а відсьогодні почнуть чистити та консервувати на зимовий період. У Київводоканалі заявляють відключати усі водограї, які у них на балансі. А приватні можуть продовжити свою роботу. Радянський плакатний живопис ранньої епохи соціалізму знову популярний. У Севастополі відкрили виставку плакатів «Оптимізм радянського народу». Її відвідувачі – молодь, мистецтвознавці і політики. Популярна вона і серед іноземців. Чим приваблюють гасла минулого, дізнавалися журналісти «Інтера». Гасла прості і чіткі, закликають жити і трудитися. Сучасні художники від радянського плакатного живопису початку минулого століття у захваті. Кажуть, саме плакати, рупор епохи, зробили образотворче мистецтво в молодій країні масовим. Перші люди знайшли язик чіткий, доходчивий. Назва виставки – «Оптимізм радянського народу». Її автори спеціально не включили до експозиції політичну сатиру. Взяли тільки агіт-плакати, які несуть позитив. Є різні плакати, але іменно об'єднані, а не от цим оптимізмом. Та основні відвідувачі виставки, художники і критики лозунгів не читають. Їх більше цікавить техніка виконання плакатів. На цьому, наприклад, вперше використали фотомонтаж. Її зробили колаж. А ось нечисленні іноземці експонати розглядують із подивом. Художниця з Лос-Анджелеса Дженніфер Вандерпул каже, графіка і кольорові рішення плакатів їй зрозумілі, чого не скажеш про гасла. Це вперше я бачу таку кількість постерів радянської пропаганди в одному місці. Вони мені цікаві візуально, проте оскільки я мало знаю про контекст, не можу оцінити їх повністю. А от відвідувачі, які не цікавляться образотворчим мистецтвом професійно, прийшли побачити на власні очі, якими ж насправді були радянські плакати. В інтернеті є ремейків на ці плакати, на совєтські. Я думаю, що не всі знають, як виглядав оригінал. От тому виставка така дає можливість його побачити. Чого немає на цій виставці, так це плакатів на тему війни. Організатори кажуть, воєнних постерів так багато, що до 9 травня тут відкриють нову експозицію. Владислав Осіпов, новини, телеканал «Інтер», Севастополь. Від сьогодні і наступні 5 днів Луганськ буквально перетвориться на циркову арену. В місті стартував 7-й міжнародний фестиваль «Циркове майбутнє». Компетентне журі, а це директори європейських цирків та художні керівники акторських шкіл, мають оцінити виступи 60 молодіжних і дитячих команд із 20 країн світу. Переможцям організатори гарантують гастролі за кордоном на найкращих циркових аренах. І додають, у міжнародному фестивалі в Україні беруть участь лише найталановитіші артисти світу. Было огромное количество участников, которых именно иностранных, которых мы отсматривали и даже отсеивали. Например, из Нижнего Тагила будут выступать девочки, которых мы отобрали, и даст Бог, дай Бог им удачи. Но мы знаем абсолютно точно, что этот номер уже приглашен на международный фестиваль Монте-Карло. А коль скоро он приглашен, вы понимаете, какой уровень. І наразі все. Із понеділка ранковими новинами завідуватиме Володимир Андрієвський. Я теж надовго не прощаюся. Теплих вам вихідних, чудового настрою і до зустрічі на «Інтері».